Тук-тук-тук. Привіт, Ельзарочка. Селям алейкум. Ми до тебе в гості. Дуже рада вас вітати. Дома. Що сьогодні будемо готувати? Сьогодні я вирішила, що ми будемо готувати катлама. Це страва з тіста, яка дуже сильно асоціюється в мене з моїм домом в Криму. Я тебе представлю. Ельзара Галімова, художниця, кримська татарка. Скажи, будь ласка, чому, власне, такий вибір? З ким асоціація була? З ким готувала катламу? Це страва, яка в мене пов'язана вже якось поколіннєво, напевно, тому що це її такі невеличкі, я не знаю, кружечки з тіста листкового, вони були вдома в Ташкенті моєї мами в її дитинстві. І потім, коли ми повернулися в Крим, то вона вирішила це робити теж у нас вдома. І це одна з найпопулярніших якихось таких страв вихідного дня у нас вдома була. Цікаво. Тому воно прямо тут асоціація в мене з сім'єю, з домом. Цікаво. Ну, почнемо, давай. Які у нас інгредієнти, що початково треба, розкажи. Що в нас є? В нас сьогодні є борошно, є сіль трошки і вода, тому що це якесь звичайне кримсько-татарське тісто. Беремо водичку, наливаємо її в мисочку і трошки її маємо посолити. Так. І беремо борошно. Ідея така, що нам треба з цього зараз замішати тісто. З борошна і води. І в нас вдома це було ще таке якесь інакше, оця штучка, як вона називається. І вдома якось так бабуся прикольно робила, так пальцями якось об долоньку свою била нею. Струшувала. Та, струшувала це борошно. Ти з бабусею готувала, так? Ой, це цікаво. Ні, я з бабусею спостерігала. Якось так вийшло, що вдома, я в принципі, коли приїхала в 2010 році в Київ вчитися, то готувати я не вміла від слова зовсім. Абсолютно, причому я ж приїхала в Могилянку і там на гуманітарний факультет. І я вже там якраз була вже така прокачана в фемінізмі, і я всім казала, що я феміністка взагалі. Місце на кухні, з чого ви це взяли, і я гордо їла відварені макарони, і то не знала, в яку воду їх кидати. Тобто мене навчили мої хлопці-сусіди з гуртожитку. У нас вдома якось немає, власне, якогось такого обов'язку, щоб була тільки кримсько-татарська кухня. Тобто я знаю родини, в яких це якась обов'язкова річ, і що от жінка, там, мама обов'язково це все готувала. У нас ні. Тобто у нас, по суті, страви з тіста, хамраш це от називається, то це така, не знаю, об'єднуюча історія в родині. Тобто у нас завжди були чебіреки, і чебіреки – це такий цех. Тобто у нас конкретно поділені задачі. Тобто, тата теж брав участь. Так, обов'язково. Тобто тата була почесна історія їх смажити. Тобто він конкретно їх смажив. Тобто я розкочувала тісто, мама робила фарш, і от, власне, ми всі на кухні носимося, і в кожного якийсь там процес. А тісто треба довго вимішувати, так? Так, досить часу треба. А яке воно має бути? Мабуть, не липнуть до рук чи яке, чи еластичне? І воно таке еластичне має бути, тобто не м'яке, не дуже м'яке. І не тверде теж. Але, власне, я вам хочу трошечки на столі доробити, давай я заберу. Якщо можна. Трошечки. А, власне, коли в мене це все почало починатися з кримсько-татарською кухнею, чесно, я не знала. Напевно, десь в році 2018-му, десь так. Тобто я вже вчилася і працювала у Львові. І от вперше жила, щоб я жила в квартирі, власне, а не в гуртожитку. І оце відчуття, що от є, правда, кухня, і на ній щось можна робити. Це теж спосіб про себе розповісти, правда, про свою культуру. Абсолютно. Це один з таких, мені здається, найлегших способів когось закохати в свою культуру. Не тільки кримсько-татарську, будь-яку. Все, можна лишати його, відпочити трохи. А давай прикриємо його на цією штучкою. Не тримай. Хай відпочиває. У нас на столі є різні інгредієнти, давай назвемо їх кримсько-татарською. Так, ми починаємо з чого? Ми починаємо з води,
Потім воду ми трошки солимо, і в нас тут сіль, туз. Потім додаємо борошно і вимішуємо. Борошно в нас ун. І от зараз ми будемо розтоплювати вершкове масло. І вершкове масло – це буде сирий ях. Можемо розтопити масло, так. У нас тісто відпочило, так? Можемо вже брати його, працювати з ним. Працювати з ним. Пам-пам. А, відклади, будь ласка, да, зараз. Окей. Так. Я його ще раз домішаю. Смляє аромат. Так, і зараз ми його наріжемо. Бо нам що треба зробити? Нам треба розкачати тоненькі пласти, кругленькі в ідеалі, але вже як піде, пласти тіста. Наскільки штук? 4? Ну, зараз попробуємо. Ага. Зараз подивимося. Історично в жінок навіть були такі, знаєте, специфічні такі дерев'яні дошки, і вони там розкочували на 2 метри якесь це тісто, чи скільки, метр. Ну, це не я, тому що, скажімо так, мене бабуся це, на жаль, не вчила. І я дуже засмучую, що вона це нормально мене не навчила робити. Тобто я роблю це сама, як вмію. Мені краще їх, щоб було більше, але невеличкі, щоб я могла це розкачати. Тобто такі знову робимо такі ліпешечки, типу. І теж відкладаємо їх. І, значить, є... Треба брати качалку. Так, Да? Качалка. Ладно, ще одне слово. Качалка – це щось неймовірне. Так. Це качалка. Це качалка. Оце робить мій тато мені. Він пішов на ринок тут на районі, купив древко від лопати і сам сидів його стругав. І от у нас є така качалка, є цей кружечок. І, власне, в ідеалі розкатати це дуже тонко. Угу. Дуже Ну, надіюся. це ще задачка з зірочкою. Трохи є, так. Спогади з Криму. Що найчастіше готували, окрім чебуреків? Так, оці якраз такі штучки в мами були. І кобяте. Бувало таке, що мама там теж робила листкове тісто, і теж там могли бути заготовки. А з якою Зараз. начинкою? В нас було з картоплею, цибулею і фаршем. Розкачали достатньо. Розкачали, так? так. Ага. Я надіюся, що достатньо воно. Відносно тонке, ідеально можна ще довго чекати. Ми беремо вершкове масло, яке ми розтопили, і от повністю, власне, поливаємо його вершковим маслом. Угу. Прям поливаємо, да? Не Так. змащуємо, а поливаємо. І ми, значить, розмазуємо його. Тобто в ідеалі, щоб там було досить так, не знаю, багато цього масла. Так смачніше. Смачненько, та нямка-нямка. Ах, запах неймовірний. Так, масло люблю теж. пахне. Топлене масло. Береться, це Ага, все скручується. Мгм. тихенечко скручується. У нас вийшли вже равлики, так? Ти казала, їх Так. потрібно розкачати. Трошки розкачаємо, Угу. і можна буде їх вже посмажити. Ця ліпешечка, вона асоціюється з тим, що посередині в неї буде така горизонтальна чи там вертикальна полосочка. Тепер гріємо олію, і можна буде посмажити. Ого, стіл прибраний. Подаємо до столу. Катлама готова. Готові. Ось так вони виглядають, але фіналізувати їх трошки треба. Мгм. І фіналізувати, у нас в родині, то ми їх присипали ще цукровою пудрою. Клас. Така якась апетитніше. традиція. Домашня. Катлама.
Все, можна пробувати, я думаю, навіть. Скажи, будь ласка, ще з чим смакує катлама, з чим її подають? У нас якось так історично було, особливо коли не гаряче, така гаряча хатлама і мед, то от воно особливо смакує. Вже дуже хочеться попробувати. Давайте пробувати. Можемо? Так, можемо пробувати. Давай. І ти собі Попробуємо. відламуєш Ага. трошечки, Ага. і можеш собі це, і можеш, Ой, яке воно хрумке. можеш докласти собі. Це я так Клас. попробую, інтересно, що ж вийшло. Я візьму медику. Хрумка, я дуже люблю. Ну, як? Клас. Хрумке. Хрумке. Угу. Вершкове масло так відчувається. Вишко, так. Клас. Супер. Клас. Ставте лайки. Дякую. Дякую вам. дуже. Дякую вам, я дуже рада, що можна поділитися так.